15 листопада херсонці будуть визначатись, хто ж у найближчі 5 років керуватиме обласним центром. Також відбудеться повторне голосування на 25 округах у 9 районах області та й у самому Херсоні. Представники органів влади регіону та правоохоронці вже готові до проведення другого туру місцевих виборів. Завдяки діям місцевих органів виконавчої влади, обласної районної адміністрації, ми згідно з наданим нам чинним законодавством повноваженнями здійснили належне матеріально-технічне забезпечення виборчих дільниць, якісним чином підготовлені усі списки виборців, які роздруковані, оповіщення населення на відповідних дільницях проведено в повному обсязі. На території області працюватиме 21 територіальна виборча комісія та 180 дільничних, на яких охорону правопорядку забезпечуватимуть майже 1300 правоохоронців. Буде на дільницях чергувати 402 працівника. Також буде залучатися Державна служба надзвичайних ситуацій та 180 працівників. На вулицях охорони громадського порядку буде здійснюватися 494 співробітника. Також ми до цієї роботи буде нам допомагати Національна гвардія, Державна прикордонна служба та громадські формування. В разі надходження звернень та заяв про вчинення правопорушень, пов'язаних з виборчим процесом, їх своєчасно прийматимуть та розглядатимуть працівники прокуратури. На даний час органами прокуратури здійснюється процесуальне керівництво в 3 кримінальних проваджень щодо пов'язаних з порушенням виборчого процесу, а саме це такі категорії злочинів, як підкуп виборців, порушення виборчої кампанії одним із кандидатів, перешкоджання кандидату на посаду у здійсненні права брати участь у місцевих виборах. Усі працівники Служби безпеки України переведені у режим посиленого несення служби. Слідчо-оперативні групи працюють цілодобово та взаємодіють з усіма адміністративними установами. Посилена контртерористична робота в регіоні, це обумовлено декількома умовами і в зв'язку з ситуацією на адміністративному кордоні з Кримом, як вам всім відомо. Налагоджено чесну взаємодію з Національною поліцією, представниками Державної прикордонної служби, Національної гвардії, обласними державними адміністраціями та районними. В управлінні буде працювати цілодобова гаряча лінія, її телефон 097-131-2471, на яку громадяни можуть звертатися в разі виявлення фактів порушення. Представники правоохоронних органів нагадують громадянам, під час виборчого процесу не здійснювати дії, що можуть понести за собою адміністративну та кримінальну відповідальність, та сприяти у забезпеченні громадського порядку. Дарина Дишкант, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».